Скажите, пожалуйста, вот у нас все-таки марафон посвящен, просто уже постоянно об этом говорим, спасению нашего телеканала, который попал в такую ситуацию, совершенно дурную. Я у всех гостей спрашиваю, со стороны же всегда виднее. Я не хочу своих версий никаких, их у меня уже миллион было. Вот какая версия у Игоря Мазура? Почему СТР было 4 года более-менее? Там финансирование на самом деле 2 миллиона евро в год, это очень мало для спутникового вещания, для всего остального, для каналов в изгнании. Но почему именно сейчас возникли эти проблемы? Вот какая твоя личная версия? Ну, я думаю, що відбуваються певні торги. Тобто торги там не можуть бути там буквально фінансові, а коли на одну чашу терезів кладуть щось одне, на другу чашу терезів кладуть щось інше. І схоже на те, що все ж таки Володимир Зеленський намагається в цій ситуації трошечки тему Криму, якби не то, щоб навіть і забути, але в деякій мірі він її зливає. Можливо, це він розцінює, що все рівно Крим не здасть, там, Реалполітик, типу, ООН не здасть, там, Штати не здадуть, все інше. Ну, а його зрозуміють як того, який хоче зупинити війну на Донбасі, що йому треба чуть-чуть зробити 2 кроки з Кримом. Як в сьогоднішній ситуації він це може зробити? В першу чергу от такими кроками. Тобто, перекривши в деякій мірі фінансування для опозиційних каналів, закривши трошечки можливість для кримських татар бути на трибунах міжнародних такими рупорами Криму. Ну і в деякій мірі спробую шукати компроміс. В чому цей компроміс? Кримська вода, там ще якісь певні моменти. Ми бачимо, що тема «нам потрібен мір», вона деколи продовжується любою ціною. Це от любая ціна, в цю любую ціну, на жаль, входить і АТР.